Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 17 вересня. Сьогодні у випуску. Як забезпечити людей хлібом в умовах його подорожчання, обговорили на обласній апаратній нараді. Брудна річка. Чи справді стався виток каналізаційних стоків у ПСЕЛ? Форум «Сумщина аграрна 2018» – від семінарів за участі урядовців до фестивалю вареників. Як забезпечити людей хлібом в умовах його подорожчання? Чому в деяких районах не реагують на звернення громадян? Та в чому секрет успішності Краснопільської ОТГ? Такі теми стали головними на обласній апаратній нараді. Прогноз про подорожчання хліба, який з'явився ще влітку, тепер реальність. За інформацією обласного департаменту агропромислового розвитку, лише в Сумах сумська паляниця з червня місяця вдвічі підняла оптову ціну на продукцію. Спочатку на 15, а потім ще на 5%. З 26 вересня приріст ціни складе ще 5%. Причина – недостатня кількість продовольчого зерна в Україні, а відтак його дефіцит на світовому ринку. За цей короткий період маркетингового року ми маємо підвищення цін на продовольчу пшеницю на третину. Відповідно, спостерігається тенденція до зростання цін внутрішнього ринку і на борошно. Спочатку цього року борошно пшеничне вищого гатунку подорожчало на 15%, борошно другого гатунку на 28%. На сьогодні ми маємо ту ситуацію, що спостерігається зростання цін на хлібобулочні вироби. Як правило, виробники хлібу купують борошно за потреби невеликими партіями, аби не було проблеми зі зберіганням. Втім, вважають, в департаменті угоди слід розширювати і купувати якомога більше сировини, аби якось стабілізувати ціну на продукцію. В деяких районах не чують людей, бо втрачається зв'язок. Влада, громада говорять у відділі по роботі з зверненнями громадян. Найбільш актуальне це питання для північних районів Сумщини – Серединобуда, Путивльщина. Але найгірша ситуація у Шоскінському районі. Результативність розгляду звернень – 50%. Люди намагаються вирішити свої проблеми напряму через Кабмін. Працівниками Шостинської центральної районної лікарні доводиться щомісячно піднімати питання щодо виплати їм авансу. Також 16 жовтня ще минулого року мешканець СМТ Воронеж Шостинського району звертається до урядового контактного центру з проханням про допомогу вирубці двох аварійних дерев, що знаходяться біля його будинку і загрожують впасти на лінії електропередач. На місцевому рівні питання ходить по колу вже рік. Ніхто так і не організував його вирішення. Заступник очільника області вимагає пояснень про те, в Шосткинському районі про проблему вперше чують. Звертаюсь до всіх керівників районів та міст, що вирішуйте нагальні проблеми мешканців на підпорядкованих територіях і працюйте над тим, щоб не було такого потім, що в нас з Києва нам спускають завдання зрізати дерева в сільських рад. Як приклад ефективної роботи місцевої влади – Краснопільська ОТГ, яка днями відзначила річницю створення. Дороги, школи, садочки, спортивні і культурні об'єкти. Тут, говорять посадовці, працює все. Ті регіони, ті райони, де працюють, завжди отримують допомогу від обласної влади. Це, знову ж таки, підтримуючи Анатолія Яковича стосовно того, що деякі недолугі керівники розповідають, що щось там область саботує, а самі палець не ударили для того, щоб щось зробити і змінити на своїй території. Бюджет громади – 120 мільйонів, бюджет розвитку – 20 мільйонів. Ефективно залучаються кошти інвесторів та партнерів. Таким, переконані в адміністрації, має бути приклад ефективної роботи влади, якою обов'язково будуть задоволені люди. Ольга Галицька, Андрій Чешенко, АТВ. Чи готові комунальні підприємства до опалювального сезону та як перевіряють виконання умов договорів щодо стерилізації тварин? Ці та інші питання обговорювали на апаратній нараді при міському голові. На минулому тижні відбулася нарада підприємств, що обслуговують житловий фонд. Нині на 13 об'єктах проводиться ремонт теплових мереж. Закінчити роботи обіцяють до 1 жовтня, говорять в департаменті інфраструктури. На сьогоднішній день у нас із 975 будинків підписані вже акти готовності до опалювального періоду по 469. Це відсоток. Краща ситуація по КСКО, тут 57% і по субтеплоенерго 45%. Всього 469 будинків готові до опалювального періоду.
Наприкінці вересня, нагадують тепловики, мають бути видані акти готовності по всіх житлових будинках. Рівень буде 86% і підтягнулися. Домком 89% і техносервіс також підтягнулися. Вони працювали на вихідних, питань немає, тут по графіку. Завершено роботи по очистці ливневих каналізацій по вулицях Ремісничій та Зеленку. Питання щодо ремонту ліфтів за адресою вулиця Сергія Табали, 52Б, наразі опрацьовується. В першому під'їзді сьогоднішнього дня починається ремонт машпереміщень, який, я сподіваюся, закінчиться в кінці тижня. Другий, третій зараз в роботі, закінчиться через неділю і виходять на ремонт машпереміщення. Згідно графіку у нас здача цих будинків до 28.09. Комунальне підприємство «Центр догляду за тваринами» уклало договори щодо стерилізації тварин з Центром ветеринарної медицини «Хелс» та Державною ветеринарною клінікою. Рівень надання послуг останньої необхідно перевірити, говорить очільник міста. Якщо вони на нормальному відповідальному рівні надають послуги з операційного втручання, то давайте ми тоді залишимося із ним. Але ми повинні також, представники ГО повинні, я думаю, що ну мінімум хоча б декілька тварин самі обстежити візуально після операції. 12 вересня була створена комісія щодо перевірки виконання умов договорів про стерилізацію тварин. Були висказані різні думки, але ж комісія на сьогодні, згідно першого свого засідання, ухвалила наступне. Направити листи до Сумської державної лікарні ветеринарної медицини щодо надання протоколів операції по стерилізації собак для подальшого звернення до Сумського НАУ для отримання фахового висновку в термін до 19.09. Тобто одні з фахівців кажуть, що там все добре, другі кажуть, що воно, на їхню думку, це там не зовсім добре. Так. Догляд за квітами, покіс газонів, обрізка дерев. На цю та іншу роботу комунальне підприємство «Зелене будівництво» витратило 9 мільйонів 200 тисяч гривень у 2017 році. І 9 мільйонів має витратити цього року. А ось наступного комунальники потребуватимуть більше – на боротьбу з амброзією. У нас просто були дані стосовно площини за 2017 рік. Площина складала 40 гектарів, в цьому році в два рази більше вже. Ірина Коплик, Руслан Павлов, Євген Сердюк, АТВ. Плівка із бруду і сморід. Такою побачили річку Псел веслувальники на байдарках. Коричневу піну вони зафіксували біля очисних споруд водоканалу. А тут зброс. З очисних зброс. Жесть. Глубже так же. Коли ви вдома нажимаєте на унітаз, знаєте, воно все припливає сюди. Прогулянка осіннім Пслом на човнах. Що може бути краще? Та враження зіпсувала ось така картина – сморід і бруд. Веслувальники, які зняли це відео та виклали його в Ютуб, певні – справа у каналізаційних соках, що потрапили в річку. На водоканалі про цю новину вже знають і називають її фейком. Причина утворення так званих спавів на поверхні водної гладі річки Псла – це не проблема очисних споруд, а проблема річки. Тому що річка на сьогодні є природнім організмом, який очищує, або, скажімо так, природні очисні споруди, які все це, що попадає в річку, воно випадає, сідає на дні, що не вспіло потекти по течії і переброжує. Річка доволі поволо, тому що її підперли плотиною в низах, щоб підняти рівень води. І все це, що воно сідає на дні. І проходить процес самоочищення. Як доказ, головний інженер демонструє відстійники з водою, яка проходить останню ступінь очистки перед викидом у річку. Тут жодного бруду. А серед причин самоочищення річки називає спекотну погоду, яка довгий час трималася на Сумщині. На 100% гарантую, що ніякого впливу очисні споруди на річку не впливали.
У Сумах поліція затримала чоловіка, який розповсюджував наркотики через так звані закладки. Пакунки із наркотичними та психотропними речовинами він закопував у землю або ховав у таємних місцях. Вартість вилучених наркотиків щонайменше 30 тисяч гривень. Підозрілого чоловіка правоохоронці помітили просто на вулиці. При огляді у нього виявили пакунок із канабісом. Згодом ще 54 закладки із наркотичними та психотропними речовинами. ЛСД, екстазі, піві-пі-солі та канабіс. Крім того, правоохоронці, провівши огляд тієї території, де він робив ці закладки, виявили ще 25 закладок. Ці закладки він робив у землі або ховав у таємних місцях. Потім повідомлялося по телефону наркозалежним особам. Затриманий 21-річний житель Харкова. Щодо нього у поліції вже відкрили кримінальне провадження. Чоловікові загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі із конфіскацією майна. За матеріалами обласного управління Нацполіції АТВ. Сумщина аграрна 2018. У Сумах на базі СНАУ відбувся міжрегіональний форум. Аграрії, підприємці, голови ОТГ та селищних рад взяли участь у тематичних семінарах за участі заступника міністра аграрної політики та продовольства України Віктора Шеремети. На масштабному заході обговорили методи ведення ефективного аграрного бізнесу, розвиток сільських територій та сімейних фермерських господарств. Сумщина аграрна 2018. У СНАУ знову зустрічають гостей, бо мають що показати і чого навчити. Я щасливий тим, що на Сумщині є така традиція проводити аграрні форуми на території Сумського національного аграрного університету, статутним завданням якого є підготовка кадрів, розробка наукові розробки, які пов'язані з розвитком агропромислового комплексу. І я хочу за це щиро подякувати Сумську обласну державну адміністрацію, Сумську обласну раду за те, що вони визначились, що найкращим місцем для проведення є Сумський національний аграрний університет. При цьому хочу сказати, що для нас це і можливість спілкування із роботодавцями. Виробники сільськогосподарської продукції, переробні підприємства, постачальники техніки, яку використовують вітчизняні та закордонні аграрії. Сьогодні усі вони – учасники міжрегіонального форуму. Цим заходом ми намагаємося довести все нове, все прогресивне, що використовується в світі, в Україні, до відома наших господарюючих суб'єктів, з тим, щоб вони мали можливість і познайомитися, і поспілкуватися із виробниками-постачальниками цих нових технологій, техніки, і по можливості розглянути варіанти впровадження їх в своїй господарській діяльності. Для учасників форуму тематичні семінари, де є можливість поспілкуватися із заступником міністра аграрної політики та продовольства України. Економічний розвиток сільських територій, співробітництво сільських громад та агробізнесу. Семінар для керівників ОТГ. В умовах децентралізації громади мають знати, як залучати кошти, а влада, в свою чергу, може створити майданчик, де співпрацюють наука, влада і бізнес. Важливо цю комунікацію зберегти, отримати і розвинути в конкретні обласні програми, районні програми, з тим, щоб ми робили якісну політику, яка буде сприяти веденню бізнесу на території Сумщини і залученню інвестицій відповідно. Про розвиток аграрного бізнесу говорять на засіданні Ради асоціації фермерів та приватних землевласників Сумщини. У пріоритеті певні мають бути сімейні фермерські господарства. Обговорення питань галузі завершують відкриттям єдиної в Україні навчальної лабораторії із переробки м'яса. Розташована на факультеті харчових технологій СНАУ, вона обладнана сучасним приладдям. Адже в університеті, який приймає форум, майбутні фахівці аграрного сектору починають засвоювати практичні навички із перших років навчання. На робочих місцях студенти можуть навчатися і працювати. Тобто, в подальшому ми можемо готувати як робочі спеціальності, можуть працювати на підприємствах переробних, так і отримувати вищу освіту, тобто, наприклад, технологічну, інженерну. Такий цех, але масштабніший, можна побудувати в ОТГ. Це забезпечить людей роботою і через реалізацію продукції дозволить наповнювати бюджет, говорять посадовці. Із новинками провідних виробників агротехніки та програмного забезпечення студентів знайомлять на кафедрі сільськогосподарських машин. Навчання тут можуть пройти і ті, хто вже працює на підприємствах. Ми використовуємо з іноземної техніки «Джандір».
Хорш, кейс з вітчизняної техніки Ельворті, продукції Лозівського ковацького механічного заводу. Ми і навчаємо, і випробуємо цю техніку в наших умовах. А виконувати весь комплекс польових робіт від сіяння до оприскування можна на критому полігоні, використовуючи ось таку техніку. Сьогодні, будучи на Суперщині, я можу з певністю сказати, що це найбільш привабливий регіон для вкладення інвестицій. Того, що наявність кваліфікованої робочої сили є тут, спокійний регіон, затишний регіон і комфортний регіон. Тобто тут зараз можна працювати і розширювати своє виробництво. Бо ми розуміємо, що західний регіон майже вже весь працює в Європі, там робочої сили не вистачає. А отут, слава Богу, ще зараз бізнес може заходити, працювати і розширювати тут виробництво і відповідно піднімати заробітну плату для людей. Після тематичних семінарів гості та учасники форуму відвідують ярмарок, де свою продукцію презентують аграрії з усієї Сумщини. Тоня Бурзеленко, Руслан Павлов, АТВ. Фестиваль вареників, майстер-класи, конкурси, концерт, а ще органічна продукція. Масштабна виставка ярмарок відкрилася у межах міжрегіонального форуму «Сумщина Аграрна-2018». У серці СНАУ справжній бум екологічно чистої продукції. Десятки яток, де близько 100 учасників демонструють мед, овочі, фрукти, м'ясні вироби, а ще одяг з натуральних тканин і косметичні засоби. Органіка на хвилі популярності, говорять учасники ярмарку. І вживання таких продуктів – запорука міцного здоров'я і довголіття. Привертає увагу відвідувачів, яку презентує дослідна станція луб'яних культур. Є у нас такі продукти, як обрушене насіння конопи. Воно дуже корисне. Це протеїновий продукт. В ньому є повний комплекс наборів вітамінів, мінералів, які необхідні організму. Робота імунітету налажується дуже добре. Людині цей продукт необхідний, тому що наші предки в свої часи, вони вживали ці продукти, тому вони були здорові. Гібридна, еко, аспірантська, смуглянка. Десяток сортів картоплі, вирощених за власною технологією, презентують селекціонери вишу. 12 сортів вже занесено в державний реєстр. І взагалі на підході ще 14 нових сортів перспективних. Вот это наш такой задел. Значит, выводятся сорта разные по группе спелости, разные по урожайности, разные по вкусовым достоинствам. Ось такі яблука пропонують гостям студенти агровишу. Запевняють, продукт натуральний, адже з органічної продукції майбутнє. Все вирощено в даному університеті. Зараз продається скіфське золото, пріам, амулет. І з винограда Лідія. Як тільки починає поспівати, їх просто присматривають, ніхто нічого не обробляє, щоб було екологічно чисто. У СНАУ дбають і про безпеку. Кожен відвідувач має можливість перевірити продукцію на рівень нітратів. Ми беремо нітрометр, так, вмикаємо його. Так, вибираємо, який нам потрібен. Наприклад, яблуко. Так, тут у нас вибираємо фрукти, знаходимо яблуко, натискаємо, зараз, і нітратомір покаже нам рівень. І що там? От, менше 30. От бачите, норма в нас 60, тут менше 30. Тобто яблуко знаходиться в нормі. У секторі тварин і птиці господарями себе почувають поні на ім'я Джері та його сусідка Сніжинка. Діти просто в захваті від міні-зоопарку. Справжня родзинка масштабного заходу – фестиваль вареників. Аромат української страви збирає сотні людей. Омільці СНАУ приготували для гостей смаколик з різними начинками. Ми звикли, що вареники завжди варені, вони можуть бути запечені. Сьогодні у нас вареники смажені. Це така родзинка, це вже дещо нове, нові види тіста, і вони різнокольорові, де використовуються природні барвники. Нема нічого штучного, у нас все тут натуральне. Ми всі
Шукали нові способи формовки, шукали нові начинки. Серед начинок можу вам назвати, тут є і макова начинка, і шоколадна начинка, і яйце з кропом, і картопляна начинка. Тому, я думаю, для відвідувачів буде дуже цікаво. Охочих взяти участь у майстер-класі з ліпки вареників чимало. Малеча шикується в чергу, аби спробувати себе у ролі кухаря. А якщо раніше ти просто їси і просто їси, то зараз дуже цікаво відвідати кожен з них. Чому? Тому що кожен має свої смакові якості. І це було дуже цікаво, знаєте, і ще така дуже гарна картинка і різні смаки. Дуже круто. Ми на такому заході не перший раз і кожного року намагаємося тут побути. Дитина моя теж тут приймає участь у різних заходах. То все добре. Дуже гарний настрій святковий і взагалі все чудово. Дуже хороша атмосфера, класна. Молодці, організація хороша, красиво все. Колоритне дійство супроводжується танцями та піснями, що створює неповторну атмосферу свята. Марина Карпенко, Андрій Чешенко, АТВ. Нідерландське покриття, польські ворота і турецьке освітлення. Коштами місцевих аграріїв у селі Байрак на Липово-Долинщині з'явилася сучасна футбольна «Альянс-Арена». Кращого подарунка до 95-річчя від дня створення району годі й шукати, говорять місцеві жителі. Перший матч на новому стадіоні зіграли місцевий футбольний клуб «Альянс» та «Миколаївська Вікторія». Свято для всієї громади. Жителів Липово-Долинщини збирає разом урочиста подія – відкриття сучасної спортивної споруди «Альянс-Арена». Це третє поле з таким покриттям в Україні. Одне в Донецьку, в Інгульці, в Кобанді, і це в нас, у Липові-Долині. Трава ця з Голландії, вишки, оті освітлення турецькі, ворота польські. Тут одного щебідя, два ешелона щебідя. 4,5 тисячі тонн лежить, а це тут. Ми живемо на цьому світі, щоб залишити слід, говорить Іван Демченко. Так, коштами аграрів у селі Байрак була збудована церква, відремонтований шкільний спортзал, зроблене поле для міні-футболу, а тепер черга великого стадіону. Радіють новому полю підростаючі зірочки футболу гравці дитячої команди «Малюк Альянс». Я 2 роки вже займаюся футболом, мені він дуже подобається, тому що це спорт. Ну і я мечтаю бути найкращим футболістом. Кумир Месі. Поле класне. На таких людях, як Іван Демченко, мабуть, держиться вся наша країна, тому що людина за свої гроші построїв для людей, тому що на цьому полі не тільки ж футбольний клуб буде грати в футбол, але й школа якраз рядышком тут, дітки будуть займатися тут. Майбутні Месі, Шевченка і Блохіни мають унікальний шанс для розвитку здібностей, а сьогодні можуть наживо спостерігати за цікавим футбольним протистоянням. «Альянс-Арена» збирає рекордну кількість глядачів – майже 1000. Це при тому, що у селі Байрак проживає трохи більше 700 людей. Підтримки 12-го гравця, дебютант аматорського чемпіонату, футбольний клуб «Альянс» і справді потребує. Адже суперником господарів є чинний чемпіон України серед аматорів Вікторія з Миколаївки. Саме їй пророкували перемогу у матчі. Та гравці «Альянсу» заряджені на позитивний результат, а вдома і стіни допомагають. Я за цю «Альянс» уболіваю через те, що вони мені подобається, ця команда. І вони молодці, вони виграють. У мене є син у меншій команді грає, так що я тільки за «Альянс». Стадіон у нас хороший і, думаю, гра буде хороша. Звісно, що воліємо за «Альянс». «Альянс» – чемпіон, тільки так. Да, доть? По-другому ніяк не може бути. Ми за «Альянс». Такий стадіон зробити для людей – це дуже хороше, що робить Демченко Іван. Для таких, як я, це можливість розвитку, можливість грати в футбол. Ми, жителі Байрака, Липодолинщини, скажемо так, що про таке можна тільки мріяти. Подивіться, який газон, подивіться, який стадіон, подивіться, які зручності за вболівальників. І це завдячуючи людині, яка не просить гроші, а все робить за кошти підприємства, ну і сільської ради спільно. І така краса виходить. Іван Демченко живе не одним лише футболом. Підприємці аграрія нагороджують відзнакою президента України за гуманітарну участь в АТО. Сіяти, грати, давати робочі місця,
Крім того, він ще значну допомогу надає нашим військовим. Поки хлопці виборюють перемогу на фронті, його підопічні робляться на футбольному полі. Місцева команда «Альянс» почала серйозно розвиватися і стала брати участь у першості України серед аматорів. Тож, говорить Іван Демченко, стало питання забезпечення гідних умов для ігор і тренувань. Команди, які на Україну грали, обично металургічні комбінати, а зараз аграрії це все в свої руки взяли, так як і в бізнесі зараз основна валюта аграрії Україну приносять. Взять у нас команда, а більшість це хлопці, чи є Сум. В Сумах скільки підприємств, скільки того, а нема. Взять кому-то фінансування, а ми із села тягнемо автобусом, ви бачите, які у нас для команди умови всі. Я дуже рад, особливо, що тут наш однопартієць, наш колега і мій друг, відкриває сьогодні тут стадіон, який, да, вже кажуть, що це поле одне із кращих не тільки на Сумщині, але й в Україні. Ми тут бачимо соціально відповідальний бізнес, ми бачимо, що чоловік працює в селі і робить все для блага села. На майбутнє аграрії планують зробити у селі Байрак готелі, заклад харчування. Щодо першої зустрічі, яка відбулася на Альянс-арені, то вона завершилась бойовою нічиєю 0-0. Та ні, ну, звісно, відкриття стадіону, плюс дома граємо, і з Вікторією на чемпіонат України – це найважливіший матч, мабуть, для нас був. Це важливо для всієї України, не тільки для нас. Якщо в кожному поселку, місті строїлася така площадка, то й рівень виріс футбольний. Так що, я думаю, це супер просто. В перервах між таймами і після матчу на Смарагдовому газоні свої сили і вміння мали змогу випробувати вболівальники. Цьогоріч Липоводолинщина відзначає своє 95-річчя. Тож справжнім подарунком до святкувань стало відкриття сучасної європейської футбольної споруди – Альянс-Арена. Анна Світлична, Андрій Чишенко, Євген Сердюк, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас цікава і корисна інформація. Залишайтеся з АТВ.